Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про цифровий проєкт для молоді, який стартує на Дніпропетровщині. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії виконавчий директор Дніпропетровського обласного молодіжного центру Сергій Копцев та заступниця виконавчого директора Дніпропетровського обласного молодіжного центру Валерія Ніколаєва. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що таке U-Report і як виникла його ідея створення? U-Report – це цифрова платформа ЮНІСЕФ, яка покликана у форматі опитувань збирати думки молоді і доносити їх до ключових стейкхолдерів – влади, бізнесу і так далі. Як це працює? У вигляді опитувань в месенджерах молодь проходить коротенькі опитування, робиться статистика і потім доноситься до ключових стейкхолдерів. А сама ідея, чому, для чого це виникло? Для того, щоб молодь могла бути рушієм змін, була почутою і щоб проблеми молоді були вирішені. В нашому суспільстві, в різних країнах проводиться багато соціологічних досліджень. Але, на жаль, дуже маленька частка припадає саме на молодь. Так, а тут фокус йде на молодь. І взагалі проєкт вперше відкрився ще в 2012 році в Уганді. А в Європі Україна стала першою країною, в якій з'явилась така платформа в 2015 році, і от вже стільки років допомагає молоді впливати на якісь рішення в державі. Тобто проєкт прийшов до нас на Україну з-за кордону, так, і вже втілюється тут з 2015 року. Які ви результати вже бачили? Чи вдавалось чогось досягти протягом цих років? Так, якщо говорити про Україну, то, наприклад, на Львівщині за допомогою опитування U-Report було створено молодіжний центр. Тобто думки молоді були почуті. Також в Україні була розроблена програма статевого виховання, також за рахунок результатів опитування молоді. Під час пандемії ковіду була розроблена програма психологічної підтримки для населення. Є багато інших ще результатів, їх дуже багато. І суть в тому, що якщо навіть зараз, тут і зараз не впливає ця статистика на рішення, її бачать інші стейкхолдери і долучаються до адвокації, адвокатують зміни, тобто це питання часу, коли ті зміни настануть. Це дуже важливо чути саме молодь. Ще важливо, що U-Report дає змогу проводити опитування спільно з, наприклад, Міністерством молоді та спорту, з Міністерством освіти та науки, з Міністерством культури, з Національним банком України, з різними організаціями, які займаються різними напрямками діяльності. Там це може бути і охорона довкілля, і статеве виховання, неформальна освіта для молоді, і це допомагає не просто якусь вузьку тему охопити, а широко дізнатися про там всі потреби молоді, їх думки і чого дійсно їм не вистачає для повноцінного розвитку. Більше розв'язує руки, можна сказати, так молоді. Я можу ще додати, що U-Report надає таку змогу не просто самостійно проводити опитування, а в U-Report можна робити запит на проведення опитувань на певну тематику. Тобто ключові стейкхолдери, бізнес або, наприклад, студентське самоврядування або просто якась громадська організація може зробити запит на проведення опитування на певну тему для того, щоб результати цього опитування застосувати в розробці якогось проєкту або якоїсь програми для вирішення якоїсь проблеми в себе в громаді. Тобто це дуже гнучкий, дуже прагматичний і результативний інструмент. А як саме от обласний молодіжний центр планує залучати молодь Дніпропетровської області до цього проєкту, до цього опитування, як просто їх залучати до цього? 10 січня, завтра, о 14:00 в нас буде відкриття регіонального представництва U-Point. Це свого роду такий майданчик для юрепортерів і розвитку юрепортерів в нашій області. Він буде створений на базі нашого Дніпропетровського обласного молодіжного центру. Як це працює? Команда U-Point робить презентації U-Report в закладах освіти, не тільки в місті Дніпро, а й по усій області нашої. В закладах освіти, на базі молодіжних центрів та просторів, або під час якихось масштабних подій, форумів і так далі. Проводить заходи, презентує під час цих заходів U-Report, наголошує на його можливостях і важливості. Молоді U-Reportери підключаються і просто проходять опитування. Як система заохочення, програма U-Report передбачає певні розіграші мерчу. І там є градації.
в залежності від того, скільки юрепортер пройшов опитувань, залежить від того, який це буде мерч. Просто там футболка або світшот, або це буде якісь брендовані там фляги чи ще щось. З подарунками, значить, так. Так. І це дуже прагматично, бо ми якраз як обласний молодіжний центр, а одна з частин нашої місії – це проводити молодіжну роботу мобільно, тобто в громадах нашої області, а не тільки фокусуватись на Дніпрі. І це таке він-він, тобто ми так. І проводимо якусь роботу в громадах, і додатково залучаємо репортерів, і можемо почути думку молоді навіть в віддалених якихось громадах. Чи правильно я зрозуміла, що в кожній громаді Дніпропетровщини буде представництво так Юрепорт? Так, ми плануємо досягти такого показника, проте це не така проста історія, тобто це буде не швидко. Угу. В 2024 році ми плануємо як мінімум залучити 3600 нових юрепортерів в нашій області. Це мінімум. Будемо намагатися робити більше. Я можу розказати, чому нам важливий саме Юрепорт в нашій області. Дніпропетровський обласний молодіжний центр займається реалізацією молодіжної роботи та розвитком молодіжної політики в нашому регіоні. Це дуже важлива складова суспільного життя молоді для того, щоб молодь тут знаходилась в комфорті, для того, щоб вона мала умови для всебічного розвитку і самореалізації і не виїздила за кордон. І дуже важливо розвивати молодіжну інфраструктуру і розуміти, який запит є у молоді, чого їм не вистачає. Це нам допоможе у вигляді опитувань збирати статистику і моніторити стан розвитку молодіжної роботи і молодіжної політики в області, розуміти, які слабкі в нас місця є, що треба поставити в перший пріоритет, що в другий. Не робити просто заради того, щоб робити, тому що нам так здається, або представникам влади здається, що так треба зробити, а робити те, що буде дійсно ефективно і воно зараз і тут потрібно. Це в першу чергу для цього нам потрібно. Ну і плюс для того, щоб ключові стекхолдери могли звертатися до нас з запитами, теж проводити дослідження і теж надавати якісь можливості молоді зі свого боку. Наприклад, бізнес може за рахунок Юрепорту проводити якісну профорієнтацію, переформатовувати її. Молодь може давати зворотній зв'язок щодо якості освіти, і ми можемо впливати на покращення якості освіти і так далі. Саме важливо те, що можна типу, як працювати на локальному рівні, саме дізнатися про всі потреби молоді тут у нас в регіоні, а також залучаючи молодь нашого регіону до платформи Юрепорту, ми можемо дати їм змогу впливати на якісь рішення, які загальнодержавні, стосуються там, і системи освіти, і, наприклад, медичної там, системи. Це такий типу важливий інструмент, щоб молодь могла впливати на різних рівнях в нашій державі. І знаходити рішення, правильно допомагати. В рамках проєкту ви зазначили, що будуть проводитись анонімні опитування, на які теми та хто зможе брати участь в них? Участь в опитуваннях може брати, в принципі, будь-хто, хто доєднається до платформи Юрепорт, але загалом Юрепорт орієнтований на молодь 14-34 роки. Опитування проходять в месенджерах Viber, Telegram і Messenger. Працює Юрепорт за такими принципами: швидкість, анонімність, довіра. Не збираються персональні дані, ці опитування, вони дуже коротенькі, такі по блоках розбиваються, і щоб їх пройти, треба витратити там максимум 2-3 хвилини. Як показує досвід, нам є з чим порівнювати, ми проводили опитування потреб молоді Дніпропетровської області, запустили торік, досі воно реалізується, і якщо ми говоримо про звичайні Google форми з опитуванням, їх дуже важко реалізовувати, бо молодь не хоче відповідати на велику Google форму, де багато занудних питань. А коли в месенджері прилітає повідомлення, там 2-3 питання, на які ти просто коротенько вже відповів за допомогою чат-боту, витратив там 2-3 хвилини, і твоя думка врахована, і при цьому ти не маєш ніяких ризиків, і в тебе не складається враження, що тебе можуть за твою думку, якщо вона комусь не сподобається, переслідувати. Це про це. Чи потрібно буде для цього десь реєструватись додатково, щоб брати участь у опитуванні? Треба підключатись до чат-боту в різних цих месенджерах. І от, для прикладу, дійсно, опитування дуже короткі, але теми важливі,
Наприклад, я сама як юрепортерка проходила, нещодавно були опитування стосовно проблеми домашнього насилля, були опитування стосовно медіаграмотності, фінансової грамотності, наприклад, стосовно запровадження одностатевих партнерств, тобто різні теми, і всі вони доволі важливі, і ось молодь може висловити свою думку стосовно чи цього. Чи багато в таких опитуваннях приймають участь? Ну, на даний момент в Україні під'єднано більше 134 тисяч юрепортерів, і кожен юпоінт в тих містах, де він зараз відкритий, працює над тим, щоб залучати якомога більше молоді до цих до юрепорту, і з кожним там місяцем збільшується кількість юрепортерів і людей, які відповідно проходять ці опитування. А от сама молодь, як і де вона може дізнатись про те, що от відбувається там десь таке опитування і хотіла би брати участь? Чи воно автоматично буде вискакувати там в телефонах, месенджерах? Для людей, які вже під'єднані, які є юрепортерами, в той момент, коли запускається опитування або всеукраїнське, або регіону, в якому вони проживають, воно просто приходить їм на той месенджер, де вони були під'єднані. А та молодь, яка ще поки не знає про цю платформу, ми сподіваємось, буде дізнаватися про неї за рахунок наших заходів, які ми будемо проводити, інформаційних компаній, тих самих там, наприклад, у юрепорту є гарна колаборація з Українською волонтерською службою, які проводять шкільні уроки волонтерства. Тобто для 8-11 класів проходить урок, який так ємко пояснює тему волонтерства, чому це важливо і як стати волонтером, що може навіть одна молода людина, школяр, робити. І от їх колаборація, те, що додатково на цих уроках ще розповідається про юрепорт, і вже слухачі можуть доєднатися і також стати частиною і проходити опитування. Також це можна зробити за допомогою соціальних мереж. Це не дуже ефективний інструмент, але все ж таки він має місце бути, тому що він все одно доєднує юрепортерів. За рахунок соціальних мереж Інстаграму, Телеграму, де зараз викладають сторіс, розповідають в публікаціях про юрепорт і чому він важливий і які результати може принести молодь, теж доєднуються. Але акцент робиться саме на заходи офлайн і на мобільну молодіжну роботу, коли їздить команда юпоінтів і презентує цю цифрову платформу юрепорт. Ви розповіли про результати, яких вдалося досягти завдяки юрепорту у різних містах нашої країни. На які результати очікуєте саме у Дніпропетровській області? Ми очікуємо на те, що ми зможемо зрозуміти, який дійсний стан молодіжної політики, молодіжної роботи в Дніпропетровській області, і моніторити його раз на квартал, і приходити до профільних департаментів обласної влади, показувати ці результати, і розробляти спільно проекти рішень і реалізовувати запити молоді, звертати увагу влади і ключових стейкхолдерів і донорів, донорських організацій закордонних, для того, щоб розробляти проекти вирішення цих проблем, запитів, які є в молоді, залучати на них ресурси, бо зараз в стані війни дуже мало ресурсів, точніше, їх, скоріш за все, взагалі немає, на молодіжну роботу, так як всі ресурси зараз направлені на сили оборони. Так. На вашу думку, от ви як представники молоді, які запити і проблематика може бути в нашій молоді Дніпропетровщини? З того, що ми знаємо на сьогодні, запитів і проблематик багато. Одна з ключових – це недостатньо якісна неформальна освіта і її недостатня доступність. І соціальні послуги у вигляді психологічних консультацій, тренінгів, тому що в нас молодь, ну, в нас всі люди травмовані через війну, але молодь не має змоги піти до доступного психотерапевта і піти на психотерапію. В нас є бачення, як цю проблему можна вирішити, але нам треба допомога і Міністерства молоді та спорту, і донорська підтримка на деякий час для того, щоб запустити певні проекти. Є також проблема в тому, що в віддалених громадах люди не знають, що таке молодіжна політика і молодіжна робота. В них заходи, ну, такі, як в Радянському Союзі проводилось, там на базі будинку культури щось таке поплясать попеть, але неформальна освіта там щодо прав молоді, які вони права мають, які обов'язки мають. Не проводиться національне патріотичне виховання так якісно, як повинно проводитися в країні, яка зараз воює. І так далі. Дуже багато в нас викликів і запитів від молоді.
Тобто дійсно працювати є над чим, проблеми є, і їх спільно буде вирішуватись легше. Ще раз, коли саме відкриття проєкту, що буде представлено і як до нього можна долучитись? Відкриття U-Point відбудеться завтра, 10 січня о 14:00. З міркувань безпеки на зараз ми не можемо розголошувати нашу локацію, так як здійснюються систематичні ракетні обстріли. Проте зареєструватися на подію можна, перейдя на сторінки Дніпропетровського обласного молодіжного центру і U-Report-у, офіційні сторінки, і там буде реєстраційна форма, яку можна заповнити. Під час підтвердження реєстрації вам повідомлять локацію. На сьогодні вже є зареєстровані учасники? Так, їх більше 50. Понад 50 уже буде. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про цифровий проєкт для молоді, який стартує на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії були виконавчий директор Дніпропетровського обласного молодіжного центру Сергій Копцев та заступниця виконавчого директора Дніпропетровського обласного молодіжного центру Валерія Ніколаєва. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.